тих, хто подумає, що це хайп. Панове, це не хайп. Бо з медопромом я вже не вперше попадаю, що в них постійно якісь проблеми з доставкою. Якщо попередній раз в мене була проблема з доставкою в медопромі, що вони зробили повернення товару через годину, а товар вже був оплачений, то цього разу вони до одного місця відправки, а Укрпошта – це стабільно одне місце. Вони прив'язали два і не дали другої накладної. Розумієте? І коли я попросив вирішити проблему, вони зі мною її вирішили по одному, а з Укрпоштою вирішили по другому. Ну, питання в тому, що мені на Укрпошті ніхто не міг видати посилку. Бо по їхніх правилах має все прийти, і тоді посилка може виїхати. А вона, виходить, якби прийшла, але не повністю. І видати мені касир просто фізично її не може. Каже, я не знаю, як робити, я не знаю, як вам видати. Да? Бо оплата повинна бути за обидві посилки, а не тільки за одну. Бо друга не прив'язана до накладного платежу, тільки одна була прив'язана, розумієте? Це зроблено для того, щоб я з посилки випадково не потащив одну безкоштовну посилку, а другу ту, що платно відправив назад. Понімаєте? От в чому питання. А у медопром свині, просто свині. Бо коли я ще зранку, ще в 10-й ранку, там, чи десь 10:30, я позвонив і попросив вирішити це питання, мені сказали окей, мені дзвонять і кажуть, ми вам відправимо новою почтою те, що ми не відправили. Тобто, розумієте, да? Вони взагалі мені вислали дві посилки, ніби вислали дві посилки. Приходить одна, друга взагалі була не відправлена. Вона навіть створена не була, не то, що відправлена, вона навіть створена не була. І приходить сюди, а на секундочку, панове, це канді. А канді треба забрати і помістити в вулики, розумієте, щоб воно не залежувалося. Бо воно в них вже також було вилежене, воно вже також в них вилежалось достатньо часу. Для чого так робити, я не розумію. І дзвонять до мене, саме характерне, до мене дзвонять і кажуть, ми тобі відправляємо те, що ми не відправили, новою почтою. За наш рахунок, там всі діла. Окей, за 20 хвилин вони відправили новою почтою, мені прийшла смс-ка. Потім я приходжу на Укрпочту, якби забрати те, що вже тут є, а вони що кажуть? На Укрпошті каже, ми не можемо. Каже, чого? Бо вони нам казали, що вони відправлять другу посилку також Укрпочтою, до нас прийде друге місце, і я вам зможу видати посилку. Вони того не зробили. Вони з Укрпочтою домовились по одному, зі мною домовились по другому, зробили якось по третьому. Розумієте? І коли я кажу, а окей, мені треба забрати вже. Я тут а більше в цьому місці не буду. Я буду проїздом там чи ще щось. Я мушу забрати вже. Я розраховував на цей тиждень. А для них все одно. Мало того, що мені потім якийсь їхній менеджер, чи хто він там такий, директор, як він себе представив, дзвонить і розказує мені щось російською мовою, так ніби він не воює з Росією. Понімаєте? Ніби в нього все добре. І він до мене починає не то, що грубити, він починає до мене дядя казати там, ти тут помовчи. Хто ви такі, що ви так спілкуєтеся зі своїми клієнтами? Яке помовчи? Ви накосячили, ви до вечора не вирішили це питання, абсолютно ніяк не вирішили. Все одно результат, я не можу забрати посилку, важливу посилку. Понімаєте? А ви мені там розказуєте, дядь помовчи. Кого ви дядьою зібрались називати? У вас всі клієнти дяді? Себе називайте дядями. Навчіться спілкуватися українською мовою. І тоді відправляйте клієнтам так, як вони замовляють, а не так, як ви придумали. Я не розумію, що це за свинство і що це за халатність така. Просто халатність. Всім пасічникам, абсолютно всім, рекомендую нічого не купувати на медопромі. Нічого, абсолютно. Бо, можливо, це я тут таки взявся піднімати цю тему. Можливо, вони кілька людей кинули. Понімаєте? Можливо, вже не кілька. Бо посилку оплатили, вона поїхала назад. Все. Через годину. Ти не встиг навіть прийти. Вона приїхала годину назад на почту. Ти не встиг прийти. Посилка уїхала. Ай, ладно, там тих 200 гривень. Да? Або так само, як з цим канді. Людина на щось розраховує. Раз я заказав 60 пакетів, значить це трошки немало. 60 пакетів канді. І раз мені треба забрати 60 пакетів канді, значить, ну, як мінімум, вони мені треба. А вони так роблять, ніби їм все пофіг, їм головне бабки заробити. Хлопці, ви так, може, заробляли, але недовго ще позаробляєте. Для чого так робити, я не розумію.
І дядька ти до мене взагалі? Ви хто такі, що до мене дядькаєте? Що за неповага до клієнта? Люба людина, яка приходить до мене в магазин, люба, я їй не по... я не дозволяю для неї чи на неї казати дядя чи тьотя. Чи 2 роки для неї, чи 22 роки для неї. Що за, блін, поняття якісь такі? Українською спілкуйтеся з клієнтами. Українською, наголошую. І менеджери у вас ніфіга не компетентні. Бо їм задаєш питання, вони не викупають, вони не розуміють, що ти говориш. І це не тільки по питаннях там відправки, а навіть по питаннях бджільництва. Ти для них ще розжовуєш, що ти хочеш купити. Найміть кваліфікований персонал і тоді працюйте. Тільки нормально з людьми працюйте. Не рекомендую пасічникам щось купляти в медопромі. І це абсолютно не хайп. Це ситуація, в яку я вже другий раз з ними попав.